я сконцентрую увагу на Львівщину. Там внаслідок падіння уламків збитого шахеда згоріли 4 вантажні автомобілі. Це в околицях Львова, близько 3:15 вночі. Максим Козицький, це голова Львівської адміністрації військової, про це інформує. Ну а загалом, з того, що я бачу в офіційних повідомленнях від повітряних сил, сили оборони збили вже 27 шахедів, але це може бути не кінець, тому що на момент публікації цієї статистики робота по збиттю ще тривала. Та ось ця от активізація, яку ми маємо впродовж останнього часу, і, ну, бачите, Львівщина вже не вперше, трагічна була ситуація там кілька днів тому, коли було 7 загиблих. Чому росіяни так інтенсивно почали це робити? Чи йдеться про те, що вони просто більше мають в запасах, ну, власне, і шахедів, і ракет, чи, можливо, це просто зміна тактики і причина інша? Щодо зміни тактики, я думаю, що це, скажімо так, підсилення саме тієї тактики тероризму, яку Росія сповідує від часу свого існування, а, власне, потім були інші форми існування, там Радянський Союз, знову російська православно-комуністична недоімперія, яку маємо сьогодні. Це саме намагання ввести наше суспільство у шоковий стан, бо гинуть діти, гинуть дорослі, загиблих стає фактично кожного дня по кілька людей ми втрачаємо, і, звичайно, це шоковий стан. Тим більше, бачите, б'ють не просто десь там, м'яко кажучи, в поле, або на якийсь хутір, воно все болить, бо це наша земля, намагаються бити по центру міста, тим більше такого великого міста, як Львів і Західна Україна. Тобто, коли говорять, знаєте, про умовний тил, я завжди кажу, немає у нас сьогодні тилу в Україні, сьогодні всі міста є під загрозою. Так от, власне, це про тактику терору. Що стосується накопичення відповідних там боєприпасів, і літальних боєприпасів, і ракет, і шахедів, поки що не думаю, що ми можемо говорити, що виробництво шахедів тих самих на Росії, воно вийшло, ну, скажімо, на такий стабільно високий рівень виробництва. Все-таки дуже багато було відзначено протягом серпня та всього літа вантажів, військових вантажів, саме з літаками перевозили все це з Ірану до Московії, і пішло накопичення. Тому що літо відносно, звичайно, можемо говорити про те, що ворог атакував шахедами фактично ж кожен день, так? Але це не були такі масові атаки. І от ми наближалися до 24 серпня, а почалося все фактично вже 26-го, і знову-таки це терор, це удари по енергетиці нашій, відповідно. І що стосується Західної України, де летить, згадаємо, інші регіони, не лише Львівщину, намагання вдарити в тому числі і по наших газосховищах. Тут тиск не лише на Україну, газосховища – це звідки газ той самий надходить і до наших європейських партнерів. Тобто це і інструмент такого тиску на наших союзників, що, мовляв, не треба допомагати. І знову-таки, що стосується от спільного і на півдні, зокрема, у нас, і я бачу, що і на заході, в західних регіонах нашої держави, намагання вдарити і по логістиці в тому числі. Тому що у нас, коли був ракетний удар, було пошкоджено, знищено, навіть не пошкоджено, знищено понад 40 вантажівок. Це ті вантажівки, які працювали саме в цих гуманітарних коридорах, які перевозили відповідні вантажі і не були військовими об'єктами, військовими цілями. І бачу, сьогодні зараз знову б'ють по таких логістичних і маршрутах, і підприємствах, в тому числі Миколаївщина, що тут згадати, ще знову південь. Тому от ворог накопичив це. Проміжок, я скажу так, на один день буквально помилився, казав, що 8-10 днів максимум ворог знову буде атакувати. За тиждень ворог знову атакує, знову б'є ракетами, шахедами, причому, ви бачите, шахеди використовуються, якщо там Гербера, наприклад, для відволікання систем протиповітряної оборони, то шахеди і сьогодні, і, по-перше, довше стали літати, тому що стало більше в них пального, вони з собою несуть, вони легші, але бойова частина не змінилася, така сама загрозлива, як і уламки. Улам вже летить, він теж приносить шкоду, і це ми тут на півдні відчуваємо. Коли кажуть, а що уламок? Уламок може забрати, дай Боже, життя людей, спалити будинок і так далі, тому подібне. Тому використовується як ударні. Ну і ракети. Ви бачите, що ракет вистачає.
ворог їх теж накопичив, і наскільки мені відомо, то, наприклад, по підводних човнах, по калібрах, поки що така пауза в них знову, але по калібрах вони питання спорядження підводних човнів, зокрема, вирішили у Новоросійську. Сподіваюся, що та розвідка, яка була нашими вже бойовими комарами щодо Новоросійська, вона принесе результати і будуть наступні удари, бо то все треба знищувати. Ну, власне, як і демілітаризація Криму, це Чауда, Шахеди і про балістику я сказав. Тому я думаю, що активізація от така пов'язана саме з цим. І по шахедах, і по ракетних ударах.